Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 16 грудня в нас на календарі. Традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає, і в цій годині говоримо про міжнародну адженду. А на тлі ракетної атаки росіян маємо сьогодні певні позитивні новини від наших європейських партнерів. Зокрема, в Європейському Союзі нарешті вже схвалили 9-й пакет санкцій проти Росії, а також лідери ЄС остаточно схвалили пакет макрофінансової допомоги Україні у 2023 році в розмірі 18 мільярдів євро. А також на саміті ЄС було ухвалено рішення про збільшення військової допомоги для України. Однак, як завжди, є і певні негативні новини, тому що Угорщині все ж таки вдалося вивести з-під санкцій 9-го пакету кількох російських посадовців. Ну і на цьому, на жаль, негатив не обмежується, але от давайте про все докладніше далі з вами і поговоримо. Тож, сьогодні Рада Європейського Союзу нарешті затвердила 9-й пакет нових санкцій проти Росії, які спрямовані на посилення тиску на Росію у зв'язку з її війною проти України. Це таке от офіційне формулювання Євроради. І от у своїй промові голова євродипломатії Жозеп Борель запевнив, що новий пакет санкцій – це відповідь на ракетні обстріли української енергетики росіянами. Після продовольства та голоду Путін тепер використовує зиму як зброю, навмисно позбавляючи мільйони українців води, електрики та опалення. Європейський Союз відповідає на цю останню ескалацію та воєнний злочин нашим 9-м пакетом жорстких санкцій. Ми продовжимо спрямовувати санкції проти економіки та проти тих, хто сприяє цій жорстокій війні. Отже, давайте докладніше поговоримо, що ж входить в цей новий 9-й пакет санкцій. Узгоджений пакет вводить нові заходи експортного контролю і обмеження на товари та технології подвійного призначення, ну а також товари та технології, які можуть сприяти технологічному вдосконаленню російського сектору оборони та безпеки. Тобто навіть мікрочіпи чи якісь там деталі, які знаходяться, наприклад, в ноутбуках, мають підпадати під заборону. Окрім того, значно розширюється ще й список суб'єктів, пов'язаних з військово-промисловим комплексом Росії. А, зокрема, санкції запроваджуються до 168 додаткових суб'єктів, які пов'язані з оборонно-промисловим комплексом РФІ. І от у заяві Ради Європейського Союзу йдеться про те, що нові санкції забезпечують, цитую, неможливість вільної торгівлі ключовими хімікатами, нервово-паралітичними речовинами, приладами нічного бачення та радіонавігації, електронікою та IT-компонентами, які можуть бути використані російською військовою машиною. Тут в технологічному плані європейці вирішили спробувати, принаймні, повністю обрубати росіянам доступ до технологічного світу. А крім того, Європейський Союз нарешті почав бити по авіаційній галузі. Зокрема, розширюється заборона на експорт до Росії товарів та технологій, пов'язаних з авіаційною та космічною промисловістю, включаючи до цього 9-го пакету авіаційні двигуни та їхні частини. Так, якщо ви так само, як і я, здивовані тим, що ці двигуни досі поставлялися, то, як то кажуть, ми в одному клубі. Причому забороняється тепер постачати в Росію деталі та двигуни як для літаків, так і для безпілотників. Отже, навіть збирати іранські дрони на території Росії буде вкрай складно. А за даними Пентагону, Росія та Іран таки домовилися про базування в Росії заводу, на якому будуть збиратися ці іранські дрони «Шахід». Європейський Союз також заморозить активи ще двох російських банків і додасть Всеросійський банк регіонального розвитку до списку організацій, на які поширюється повна заборона проведення операцій. А крім того, Рада ЄС ініціювала процес призупинення ліцензій на мовлення ще чотирьох російських каналів – це НТВ, Росія-1, РЕН-ТВ і Первий канал. І от у заяві Ради ЄС зазначається, що ці, так би мовити, ЗМІ використовуються Кремлем для, цитую, безперервних дій щодо дезінформації та військової пропаганди, які легітимізують агресію Росії та підривають підтримку України. Тобто, нарешті ці рупори Кремля в Європі також закриють. Також, нарешті в ЄС зрозуміли, як саме унеможливити пряме підігравання окремих західних політиків Кремлю. Ну, знаєте,
Забігаючи трошки наперед, якби така от норма була встановлена раніше, то це б не дозволило, наприклад, Герхарду Шрьодеру обіймати посаду в Роснефті, як ви знаєте. А віднині, згідно з тим 9-м пакетом, громадянам ЄС буде заборонено обіймати будь-які посади в керівних органах усіх російських державних чи контрольованих державою юридичних осіб, організацій чи органів, які розміщені в Росії. Тобто тепер європейські чиновники не можуть підігравати Кремлю, а потім сподіватися на те, що вони отримають якусь посаду. Але на цьому, здається, хороші новини, на жаль, закінчуються. Тому що новий пакет санкцій включає і нові винятки. Зокрема, в заяві Ради ЄС йдеться про те, що жодний із санкційних заходів жодним чином не торкається торгівлі сільськогосподарською та харчовою продукцією, включаючи російську пшеницю та добрива. Ба більше, Рада ЄС фактично дозволила тепер окремим країнам розморожувати активи підсанкційних росіян, які так чи інакше пов'язані з експортом російського продовольства. Ну і просто послухайте, як це аргументують у Раді Європи. З огляду на рішучу позицію Євросоюзу щодо уникнення та боротьби з відсутністю продовольчої безпеки в усьому світі, а також для того, щоб уникнути перебоїв у платіжних каналах за сільськогосподарську продукцію, було вирішено запровадити новий відступ, що дозволяє розморозити активи та зробити кошти та економічні ресурси доступні певним особам, які займали значну роль у міжнародній торгівлі сільськогосподарськими та харчовими продуктами, включаючи чи пшеницю та добрива, до її включення до списку. Ну і знаєте, тут важливо відзначити, що наші, напевно, найбільші друзі в Європейському Союзі – це Польща та Литва, а деякий час блокували ухвалення 9-го пакету санкцій якраз через небажання скасовувати заборону на експорт продуктів харчування із країни-агресора. І от міністр закордонних справ Литви Габріеліс Ландсбергіс запевнив, що таку пропозицію просували Німеччина, Франція та Нідерланди. От вони хотіли, аби з Росії можна було купляти продукти харчування і навіть знімати санкції з тих, хто вже був підсанкційний. Але, на думку Ландсбергіса, така позиція про зняття санкцій тих, хто вже перебував під ними, під приводом того, що, мовляв, це допоможе продовольчій безпеці, може просто створити лазівку для обходу Росією і інших санкцій. Президент Литви Гітанас Науседа взагалі заявив, що не варто прикриватися продовольчою безпекою, коли хтось вирішив послабити якісь санкції проти росіян. Продовольча безпека не повинна використовуватися як прикриття для ослаблення наших санкцій. Російські олігархи, які перебувають під санкціями, не повинні отримувати доступу до своїх заморожених активів і продовжувати накопичувати багатство, тоді як мирні жителі України гинуть під російськими бомбами. Однак, на жаль, таке положення все ж таки ухвалили, і от міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що введення винятків для російських компаній і скасування для них низки економічних обмежень завдають удару по всьому режиму санкцій, і це може запустити небажані процеси. І от щодо поступу у питанні санкцій, то тут є цікава новина. Справа в тому, що на Росію треба ще більше давити, і тоді вона починає прогинатися і йти на поступки. Наприклад, видання Financial Times проаналізувало трафік російської нафти до Індії вже після встановлення стелі цін на російську нафту на рівні $60. Нагадаю, що раніше в Кремлі кричали, що не будуть дотримуватися такої стелі і не продавати нафти за цінами, встановленими Заходом. Однак у виданні Financial Times доходять висновку, що російську нафту почали везти до Індії на танкерах, які застраховані західними компаніями, що може бути першим сигналом про те, що Москва все ж таки відступила від своїх цих початкових погроз. Видання проаналізувало дані про постачання від компанії Kepler, з яких випливає, що після 5 грудня російську сиру нафту завантажили щонайменше на 7 танкерів, які застраховані західними компаніями і які вирушили до Індії, яка, нагадаю, стала найбільшим покупцем російської нафти. Так от, сінгапурський оператор
одного з тих танкерів повідомив, що даний вантаж відповідає вимогам згідно з граничною ціною на нафту. А сьогодні ще одна вже китайська компанія COSCO так само відмовилася транспортувати російську нафту, якщо та не підпадає під західні обмеження. Щодо Індії, то тут є ще одна важлива новина. Як ви пам'ятаєте, минулого тижня прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відмовився від зустрічі із Путіним. Втім, вже сьогодні він говорив із російським диктатором телефоном і знову нагадав йому, що зараз не час для війни. Це те, що він повторював Путіну ще у вересні. А тому сьогодні Нарендра Моді наголошує на необхідності діалогу для вирішення конфлікту, як він каже. Втім, маємо іще одне рішення Європейського Союзу, зокрема, лідери Євросоюзу сьогодні нарешті досягли згоди про виділення Україні 18 мільярдів євро макрофінансової допомоги у 2023 році. І що важливо, також лідери ЄС домовилися, цитую, сприяти відновленню критично важливої інфраструктури України, щоб допомогти Україні пройти через зиму. А от як саме вони це планують робити, от пропоную послухати, що зазначено сьогодні в заяві Європейської Ради. Європейська Рада також пропонує Єврокомісії посилити координацію з європейською промисловістю та міжнародними партнерами з метою забезпечення сталого постачання в Україну пріоритетного обладнання, такого як мобільні пункти обігріву, електрогенератори, силові трансформатори, а також високовольтне та освітлювальне обладнання. Ну і щодо пакету допомоги Україні, то тут варто пояснити одну важливу деталь. Тому що раніше повідомлялося, що схвалення макрофінансової допомоги Україні було заблоковане через позицію Польщі. Здавалося б, як Польща може йти на такий крок? Насправді Польща не виступала проти виділення допомоги Україні, але мала свої питання до іншого рішення із цього великого пакету, що розглядався лідерами ЄС. А воно стосувалося мінімальної ставки корпоративного податку для великих транснаціональних корпорацій на території Європейського Союзу. А справа в тому, що Польща вже давно блокує цю мінімальну податкову ставку, тому що в такий спосіб поляки прагнуть змусити Європейську комісію вивільнити гроші, призначені для відновлення після коронавірусу, який Брюссель заблокував через побоювання щодо верховенства закону у Польщі. Тобто це така дуже схожа насправді позиція, яка була в Угорщині, але з одним важливим «але». Польща вимагала розділити ці два питання, тобто допомога Україні з одного боку і мінімальна ставка податку з іншого боку. Тобто поляки наполягали виділити все ж таки допомогу Україні, але не хотіли голосувати за інше положення, яке так само було включено у цей великий пакет голосування. Тому, як то кажуть, зрада тут скасовується. Однак, повертаючись до санкцій, знаєте, якими б кволими вони нам не здавалися, вони все ж таки приносять певні результати. Зокрема, координатори із санкційної політики Держдепу США Джеймс О'Брайен запевняє, що із 630 мільярдів доларів російських коштів на банківських рахунках 300 мільярдів, як ви пам'ятаєте, заморожені, а от решту Росія дуже активно витрачає на цю війну. Він запевнив, що Росія, звісно, все ще заробляє гроші на продажі нафти та газу, але купити за ці гроші їй вже практично нічого не вдається через ті самі західні санкції. Ми вважаємо, що Росія витратила понад 80 мільярдів лише у перші місяці цієї війни. І на додачу можна бачити скорочення у бюджеті. Росії набагато важче виробляти всередині країни все необхідне для ведення війни, як і імпортувати цю продукцію. Хоча вони трохи заробляють з продажу нафти, газу та добрив, вони не можуть купити багато чого необхідного для сучасного ведення війни. Так, станом на вересень імпорт напівпровідників впав на 70%. Також ми вважаємо, що у найближчі роки економіка РФ скоротиться щонайменш на 16%, а до 2030 року – на 20%. Втім, докладніше про санкційну політику Європейського Союзу щодо Росії, ну і про допомогу Україні, про це поговоримо з політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, як завжди, радий вітати.
Навзаєм, абсолютно взаємно. І дійсно, це завжди взаємне почуття. Доброго вечора. Доброго вечора. Давайте почнемо з 9-го пакету санкцій проти Росії. Нарешті вже узгодили його, але, як бачимо, з певними поступками. І тут вам не видається так, що, знаєте, 8 пакетів запровадили, які б'ють по Росії, а на 9-му почали вже шукати те, де можна щось там скасувати через якісь власні побоювання? Ну, власне кажучи, мені, я думаю, і вам здається саме так, і нашим глядачам здається теж дійсно саме так. Тому що пакети санкцій, які були застосовані до Російської Федерації за 10 місяців активної фази війни, яка триває на території України, вони були всеохоплюючими. Далі, по мірі того, як проходив час і було усвідомлено зі сторони європейських, в першу чергу, партнерів про те, що є критичні певні галузі чи сфери, в яких вони не можуть дозволити собі ці санкції зберегти, чи по мірі того, як Росія йшла на певні поступки, ну, зокрема, там, в частині того ж самого там, зернового коридору, виникала необхідність коригування санкцій, і це коригування відбувається. Плюс воно не завжди є абсолютним, да, тому що не завжди всі активи особи, яка стає під санкційною, так само підпадають під санкції. Ми це прекрасно з вами знаємо. Там, на прикладі, одного представника російської бізнес-спільноти, да, зокрема, який має частину акцій в Русалі. Ну, на Русал акції, ну, санкції, які були застосовані до нього безпосередньо, не поширюються. Тобто є сфери зацікавленості, по відношенню до яких Європа не готова іти на поступки. Водночас є ті сфери, в яких вони намагаються розширити санкційний тиск. Але, знову ж таки, ми, знаєте, як і в перші пакети санкцій, вимушені повторювати те, що санкція не є формою покарання. Це санкція ніколи не може самостійно привести до завершення війни. Санкції – це той інструмент фінансово-економічного впливу на певного суб'єкта, який повинен змусити його в довгостроковій перспективі змінити або характер своїх дій, ну, в певній сфері, да? Або відмовитись від цих дій, або зробити його економіку, ну, технологічно і економічно настільки слабкою, що він не міг складати загрози, знову ж таки, уже в довгостроковій перспективі. І от санкції – це саме про це. Тому, коли зараз мова йде про гірничо-видобувальну галузь, про хімічну промисловість, про можливість постачання предметів, які відносяться до інформаційних технологій, це ж питання не про сьогодні, це питання про, напевно, декілька років, тому що на кожному підприємстві є певний стратегічний запас сировини і в тому числі засобів для виробництва. І ці засоби і ці запаси, вони дійсно вичерпуються. І компенсовувати їх або ставатиме дорожче, що в свою чергу робитиме нерентабельну продукцію, або буде неможливо, якщо ця продукція є унікальною. І тому, якщо ми говоримо про глобальне протистояння там Заходу і Росії, то Росія, очевидно, перестане бути конкурентом Заходу в будь-якій сфері, крім сфери стратегічного ядерного озброєння. У всіх інших сферах вона не може і не зможе ніколи більше претендувати, після того, як ці уже стане на сьогодні 9 пакетів санкцій запроваджені, на роль, яка буде претендувати на певний баланс чи певний паритет з країнами Заходу за технологічним розвитком і за економічним розвитком. Технології – це майбутнє. Тобто для, ну, без технологій можливість говорити про те, що ти займаєш певне центральне місце в економіці планети, ну, ти – це країна, в будь-якому випадку ми говоримо про країну, ти такої можливості не матимеш. І за таких умов Захід своїх цілей санкційною політикою він досягає. Я не зовсім згоден з тезами, які пролунали перед час нашої з вами розмови, да, про те, що Росія десь там щось заробляє. Ні, вона достатньо заробляє на енергоресурси. У неї є достатньо фінансового ресурсу, який дозволяє їй підтримувати і державний бюджет, і підтримувати, на жаль, війну. Але цей фінансовий ресурс, ну, скажімо, в тому числі сформований в поточному році за рахунок надзвичайного зростання об'ємів імпорту її нафти і її газу з боку країн Європейського Союзу. І говорити про те, що він вичерпається в неї в наступному році, ну, це як мінімум некоректно, тому що уже не Європейський Союз буде контролювати придбання ключових для Росії товарів, і не він буде їх ключовим покупцем. І ми з вами, на жаль, підкреслюю ще раз, не можемо констатувати, що позиція Індії чи Китаю буде нам на користь в тому сенсі, що вони будуть давити Росію цінами значно нижчими, ніж ті, які є сьогодні на ринку, чи ті, які є стелею цін. І більше того,
знову ж таки некоректно ідеалізовувати і давати не те, щоб людям марну надію, але не враховувати фактори, які стосуються того, що Росія є гравцем, з яким веде комунікацію Саудівська Аравія. А Саудівська Аравія, ну так само, як і Росія, розглядає можливий варіант скорочення нафтовидобутку. І за таких умов ціни на нафту виростуть ще більше. І от це легковажне припущення про те, що вже завтра Росія не зможе використати фінансовий ресурс для того, щоб щось купити, чи його стане значно менше, ну, він не витримує, скажімо, перевірку об'єктивними аргументами. Але водночас, да, ми повинні з вами розуміти, що в довгостроковій перспективі для тих країн, для яких Росія була конкурентом, чи яких вона була супротивником економічним, вона такий статус втратить. Для нас вона є військовим противником. І в питаннях військової спроможності для нас ключовим є те, щоб Росія не мала можливості виробляти і поновлювати зразки озброєнь, які використовуються на полі бою в Україні. Нам потрібно апелювати до того, щоб країни Заходу максимально обмежували можливості Білорусі по підтримці ВПК Російської Федерації, щоб підприємства військово-промислового комплексу Республіки Білорусь не працювали на Російську Федерацію. Ну і плюс вимагати дипломатичним, прямим і непрямим способом обмежити можливість продажу Росії озброєнь з країнами, які не відносяться до Західної коаліції на підтримку України. Ну, тут додам, що це все ж таки позиція Держдепу, представника Держдепу, з приводу того, скільки заробляє Росія і куди може їх витрачати ці гроші. Так, тут це його суб'єктивна оцінка. Абсолютно, абсолютно згоден. Я тут на підтвердження ваших слів додам все ж таки його останню фразу, що економіка Росії скоротиться на 20% аж до 2030 року. Це от, щоб бути об'єктивним. А з приводу Китаю та Індії, ви вже зачепили це питання, сьогодні з'явилося дві новини. По-перше, Financial Times пише про те, що нібито якісь танкери, які доставляють російську нафту до Індії, а все ж таки під західними страховими компаніями. Відповідно, це має нам говорити про те, що вони дотримуються стелі цін на російську нафту. Ну і сьогодні з'явилася новина про те, що китайська компанія Cosco так само відмовилася транспортувати російську нафту, якщо вона не відповідає цій стелі. І от Financial Times допускає, що все ж таки, знаєте, так мовчки, але Росія починає трошки відступати від своїх погроз щодо того, що не буде продавати нафту. На вашу думку, ну, буде вона відступати від цих погроз, чи не буде? І чи не варто тому ж Європейському Союзу замість того, аби десь послаблювати санкції, тиснути ще більше, аби вже Росія йшла на поступки? Європейському Союзу і Сполученим Штатам в першу чергу треба вести комунікацію, тиснути їм не вдасться, з Індією і Китаєм, які є ринками збуту російської нафти. Ці поступки і ця, ну, вірніше, ця комунікація, вона передбачає поступки. Поступки в певних сферах, на які Сполучені Штати не готові, бо їм доведеться жертвувати власними національними інтересами. Доки Китай є ключовим покупцем російської нафти, ми говорити про те, що Сполучені Штати можуть на Китай натиснути, ну, прямо і безпосередньо, підстав не маємо. Вони здійснюють конкуренцію в технологічному рівні, зокрема в сфері напівпровідників. Фактично, релокація підприємств виробників з Тайваню на територію Сполучених Штатів говорить про те, що Сполучені Штати не готові, ну, технологічним майбутнім жертвувати заради потенційного захисту фізичних кордонів острову Тайвань. Ну, при всій повазі до острову Тайвань і зобов'язань, які мають Сполучені Штати. З приводу, скажімо, дотримання станом на сьогодні стелі цін. Це ринкова ціна станом на 15 грудня, якщо не помиляюсь, знаходилась в межах 53 доларів за барель. Тобто та ринкова ціна, яка фактично формується на біржах, вона є нижчою від стелі цін. І в свою чергу західні страхові компанії можуть абсолютно спокійно страхувати ці судна, не говорячи про те, що є 45 днів часового лагу, тобто, який використовується починаючи з 5 грудня, протягом якого може бути застрахований вантаж російської нафти, навіть той, який не дотримується стелі цін згідно тексту контракту. Зворотна ситуація тоді, коли Росія відреагує, і це потребуватиме вже іншої аналітики, це коли з'явиться рішення Путіна про дзеркальну відповідь на стелю цін, в якій він, як пишуть окремі обізнані джерела, планує зазначити, що контракти, в яких буде вказуватись там як елемент формування ціни, стеля цін, яка запроваджена там країнами G7 чи Європейського Союзу, ну, вони не будуть виконуватись, і нафта відповідно постачатись на міжнародні ринки не буде. Тобто ми в першу чергу чекаємо, що він пропише для своїх експортерів, да, з точки зору їх зобов'язань по постачанню нафти тим чи іншим там компаніям. Плюс
Цілком вірогідно, що в цьому указі, я допускаю, що будуть певні зобов'язання, пов'язані з використанням страховиків і перестраховувальних компаній, які безпосередньо мають відношення до юрисдикції Російської Федерації. Тобто держава, Російська Федерація, виступить перестрахувальником страхових ризиків. Тобто вона буде готова компенсувати збитки у випадку, якщо танкер з нафтою розіллється, чи, не дай Бог, трапиться якась інша аварія. І я думаю, що такі елементи гарантій, вони і китайській стороні, і індійській запровадять. Дуже важливо, ми концентруємося довкола нафти, але є ще питання нафтопродуктів. Тобто якщо нафту продати у світі простіше, це не є проблема. Кожна країна там плюс-мінус має нафтопереробні заводи, і вона готова прийняти нафту і переробити її. То для Російської Федерації наступний вже рік буде проблемою з точки зору нафтопродуктів. Бо вони ж не лише там нафту продають. Нафта – це лише, по-моєму, там 3,5-5 мільйонів барелів на день. А ще стільки ж фактично перероблених нафтопродуктів вони експортують кожного дня, наче виробляють кожного дня. Так от нафтопродукти, тобто перероблений бензин чи дизель, уже Індія купувати не захоче, бо в неї на території її країни знаходиться підприємства, які здійснюють переробку сировини, нафти, відповідний нафтопродукт, тобто формують додану вартість. А внутрішній попит в Російській Федерації не забезпечить споживання такого об'єму нафтопереробних, переробленої продукції, що в свою чергу формує питання: ви або переробляєте і експортуєте, або не переробляєте, бо не маєте куди експортувати. Бо внутрішній попит, куди ви будете заливати, якщо машин більше в 4 рази не стало, і, власне кажучи, а продати більше за кордон ви не маєте куди, бо всі звикли у вас купляти сиру нафту. От це буде теж до певної міри можливий фактор скорочення валового внутрішнього продукту саме в нафтопереробній галузі. Від цього постраждають там пластмаси, хімія і так далі. І ця проблема для них більш актуальна станом на сьогодні, ніж проблема експорту нафти. Нафту вони продадуть так само, як продає її Іран. Відключить транспондери, перевантажить з одного судна на інше, і кудись вона та й попливе. Чи в Північну Корею, чи навіть, неважливо, можливо, навіть в Японію попливе в більших об'ємах, хоча там це не заборонено. А от нафтопродукти – це вже складніша ситуація, бо, власне кажучи, ніхто не буде відмовлятися від своєї частки формування доданої вартості за рахунок внутрішньої переробки на користь там країни-агресора. Тому мені здається, що в цілому поступово питання, які стосуються вичерпання економічних резервів, світ прийде до кінцевого результату, при якому Росія втратить свій потенціал. Але легковажити цим і говорити, що це відбудеться там через рік чи через два, напевно, у нас підстав за станом на сьогодні говорити немає. Про скорочення видобутку російської нафти на наступний рік говорять дуже обачно і оперують там сумами, в кращому випадку, 1 мільйон барелів. Але інших 9 мільйонів вони ж все рівно залишаться. На жаль. Пане Андрію, ще хотів обговорити з вами питання того, що нарешті узгодили, знову ж таки, цей пакет макрофінансової допомоги в Європейському Союзі на 18 мільярдів євро. Але тут, напевно, варто пояснити глядачам позицію Польщі. Тому що, знаєте, ми говорили і з вами, зокрема, про те, що Угорщина довгий час блокувала ухвалення цього пакету, бо вимагала собі грошей, які заблокував Брюссель. Але ж насправді, якщо бути відвертими, то десь подібну позицію займала і Польща. Вона так само хотіла собі грошей від Брюсселю. Але от якщо простими словами, чим все ж таки позиція Польщі відрізняється від позиції Угорщини, на вашу думку, чи не відрізняється? По відношенню до України це очевидно. Так, маю на увазі саме пакету цієї допомоги і голосування. Дивіться, ми насправді маємо вкрай мало інформації про внутрішню кухню в Брюсселі. Тому що крім економічних преференцій чи економічних бонусів, є чимала кількість чуток, яка стосується окремих фізичних осіб, за які лобіювали там чи уряд Чехії, чи уряд тої ж самої Угорщини, які повинні були виключити зі списку санкцій. А чому вони залобіюють за цих осіб? За членів уряду Російської Федерації. В чому тут економічний ефект? Його немає. Лінійно, яка людина, офіційний чиновник, чим він може економічно допомогти тому чи іншому уряду країни Європейського Союзу? Плюс ми не до кінця з вами обізнані щодо переліку тих підприємств, які не потрапили в список санкцій, але були первинними. Запропоновані в першу чергу до запровадження санкцій. Тому, на жаль, ми отримуємо лише фінальний результат. В фінальному результаті ми, очевидно, розуміємо, усвідомлюємо, що
кожна країна, крім загальної ціннісної складової, вона володіє власним меркантильним інтересом. Іноді це гроші, іноді це політичні зв'язки, іноді це лобіювання якихось тих чи інших питань. Для нас Польща – союзник, який активно допомагає, більш активно, ніж допомагає Угорщина. І тому позицію Польщі, яка хоче досягти для своєї країни певних соціально-економічних преференцій, ми приймаємо як закономірно і не концентруємося на ній з точки зору критичності. А з точки зору Угорщини, її степінь участі в допомозі України, вона значно нижча, ніж степінь участі Польщі. І в цілому політичні заяви, які звідти лунають, не дають підстави говорити про те, що ця країна є по відношенню до нас дружньою. Ті ключові завдання, які стосуються транзиту через свою територію військового озброєння, чи ті питання, які стосуються можливості проведення ремонту на своїй території військової техніки, чи можливості постачання на територію України певних видів нафтопродуктів, і, ну, в тому числі газу, який отримує Угорщина, з різних джерел, да? Ми не розглядаємо як такі, що від Угорщини отримуємо. Тому образ країни, да, чи репутація – це важливо з точки зору суспільного сприйняття в іншій країні. Образ Угорщини тривалий період часу формувався в нашій країні як негативний. Тому ми від неї і не очікуємо особливо нічого надзвичайного і надзвичайно хорошого. Пане Андрію, буквально хвилинка залишається, але я хотів встигнути з вами обговорити ще один момент. Я не знаю, хто просував це положення, хто його лобіював, але в 9-му пакеті санкцій, зокрема, відзначено, що віднині громадянам ЄС буде заборонено обіймати будь-які посади у російських компаніях, державних, чи ті, які там керуються державою, чи дотичні до держави. Як на мене, можливо, це досить популістське, але це прекрасний крок. Ну, не знаю, якби було таке положення, той же Шрёдер, напевно, не потрапив би в Роснефть. Але, ну, на вашу думку, от якщо об'єктивно буде працювати це положення? Залежить від того, як той чи інший громадянин Європейського Союзу віднесеться до свого громадянства. Якщо він віднесеться до нього з повагою, пошаною і вважатиме, що паспорт громадянина, ну, однієї з країн-членів Європейського Союзу йому дорожчий, ніж, допустимо, енна кількість мільйонів доларів чи євро, які готові йому заплатити в Росії, російські компанії, але якими він не зможе скористатись на території Європейського Союзу, в силу того, що навряд чи йому їх перерахують за SWIFT платежем, і навряд чи він зможе ними розраховуватись, бо вони будуть походженням до Російської Федерації, то тоді працювати буде. Якщо він буде розраховуватись цими грошима, ну, допустимо, в країнах Азії, чи полетить в Саудівську Аравію, чи оформить на себе картку МІР, чи вивезе золотом просто з Російської Федерації, то в цілому, ну, працювати не буде. Але питання завжди буде знаходитись в часі. Тобто ми говоримо про те, що сьогодні ці люди, ну, ті, хто були членами наглядових рад, чи були головами управлінь компаній, вони так переважно покинули свої посади і покинули територію Російської Федерації. Просто в силу того, що репутація для них має значення вище, ніж можливий фінансовий ефект. І пан Шрёдер, ну, тут складно сказати, чи під впливом можливих санкцій, чи під впливом там фінансових обмежень, але він теж вчинив відповідний крок. Але це не означає, що через 5 чи через 10 років в одному із пакетів санкцій ми не побачимо скасування схожого положення. Плюс ще важливий момент, про що він свідчить. Зазвичай, коли формуються наглядові ради чи, скажімо, органи правління підприємств, за участі експатів, тобто іноземців, вони плануються до публічного розміщення своїх акцій на міжнародних біржах. Раз, вони планують бути членами міжнародних фінансових інституцій. Тобто, ну, це одна із форм довіри на міжнародному корпоративному рівні, при якому в тебе топ-менеджмент є вихідцем з іншої країни, з кращими ліберальними практиками ринкової економіки і так далі. Він впізнаваний в бізнес-колах, впізнаваний серед кредиторів, і він може презентувати компанію. Ну так от, презентувати російський бізнес за кордоном буде ніколи. Ну супер. Прекрасна новина. Пане Андрію, я вам дякую за цю змістовну розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую вам, гарного вечора. Нагадаємо, і глядачам нагадаю, що на зв'язку з нами був політолог Андрій Вігірінський. Друзі, на цьому буду ставити крапку. Дякую всім, хто сьогодні доєднався до ефіру. Традиційно скажу, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні, побачимось.